Цей посуд та іграшки із глини виготовили 8 відвідувачів Центру сприяння дітям з синдромом Дауна Бебіко. Вони впродовж півроку займаються у гончарному кабінеті школи-ліцею номер 21. Виставку їхніх робіт відкрили у школі номер 10. Серед учасників виставки – Вікторія Бойко та Софія Семчишин. Що в тебе в руках? Розкажи нам. Ключка. Це ти сама зробила? Так. Вушко, покажи горнятка. Дивіться, гарний. Воно тут підписане – Софія. Це мамі. Загалом на виставці 30 виробів, каже керівниця центру Бебіко Ольга Гордієнко. За її словами, такі заходи допомагають дітям соціалізуватися. Ми спробували, знали, що, наприклад, у світі є один з методів розвитку творчості – це гончарство. Ми його розпочали в Тернополі, виграли відповідний грант, купили обладнання і розпочали цю роботу під пильним наглядом майстра Юрія Іщука. Крім робіт відвідувачів центру Бебіко, під час заходу показали малюнки і творчі роботи учнів з особливими освітніми потребами. У школі створені умови для їхнього навчання, розповів директор Андрій Газелишин. У нас навчається 11 дітей з особливими освітніми потребами, і майже всі, які є в школі, свої роботи подали. Проблем з якої соціалізації немає. Вони всі дружать, вони спілкуються один з одним, вони допомагають. Учасниця виставки Дарина Завірюхіна каже, мріє стати дизайнеркою одягу. Тут всі мої плаття. Ну, я сама придумаю. Вони різних платтів, які вони з рукава, вони дуже різні. Роман Богатирьов на виставці показує свої роботи із конструктора. Я люблю будувати із лего. Я збудував завдяки інструкції машину зі спушкою. Під час виставки школярі також продавали власноруч виготовлені пряники. Кошти, отримані від продажу, перекажуть на потреби відвідувачів центру Бебіко. Виставка триватиме впродовж 2 днів. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.